очеретине. Давайте подивимось, яка тут у нас ситуація на цьому населеному пункту. Також важливо дивитися інші, тому що зрозуміло, що Харків зараз в топі новин, так, але інші пункти також, населені пункти, треба дивитись по тій простій причині, що це Харківська область, це відволікти і забрати певні резерви, а десь на іншому напрямку спробувати прорвати оборону. Так, звичайно, тут говоримо в першу чергу про Донецький напрямок, і це помітно по скупченню якраз такі живої сили. Якщо говоримо про очеретине, то північніше туди є збільшення сірої зони в напрямку Олександрополя, але якраз такі збільшення зони контролю окупантів немає. На цьому відрізку ворог тисне, ворог намагається і надалі розширювати цей плацдарм після нещодавного, відносно нещодавного успіху з проривом і захопленням очеретиного, але от ситуацію вдалося стабілізувати, і подальшого просування на цьому напрямку ми не бачимо навіть із заходом у Харківську область. Тут фронт не посипався, фронт залишається контрольованим, хоча і важким. Щодо очеретиного, до вашої уваги ще одне із відео, де майже 500 окупантів без урахування поранених, це от уявіть собі, ліквідовано на Покровському напрямку бійцями 47-ї окремої мобільної бригади «Магора» за останній місяць. Окрім цього, бійці спалили 65 одиниць техніки, 13 танків, з них 3 Т-90, 20 БМПшок, 18 БТРів, 11 МТЛБ, 1 КАМАЗ, 2 багі. Ну от багі, це, знаєте, так, вишенька на торті. І справді техніки і живої сили спалено просто неймовірна кількість. Це лише за короткий проміжок часу. І як бачимо, окупантів це нічого не вчить. Вони і надалі лізуть, вони і надалі пруть. З'являється вже навіть інформація, що їх там, ну те, що вони там нюхають усілякий непотріб, це вже ні для кого не новина, це ще вагнераціями займалися, але зараз ще просочується інформація від полонених, які наші військові беруть в полон, що їх колять якимось там невідомими речовинами, що їм, знаєте, все фіолетово. І чому останнім часом дуже багато з'являється відео із підривом окупантів самих себе. Ну, після поранення запихається граната під бронежилет, і відповідно він відправляє себе на концерт Кобзона добровільно. Ще одне із відео, я знаю, що ви вже самі в курсі, що Бредлі — це справді чудова, прекрасна машина, і вона вже неодноразово доводила свою міць на полі бою. Знову маємо відео із Бредлі, яка цього разу розбирає знову ж таки російський танк і окупантів, в тому числі на молекули. Це також той самий напрямок приблизно от очеретине, саме там 47-ма бригада закриває цей відтинок. І Покровський напрямок залишається одним із найтяжчих взагалі на фронті. Противник атакує позиції оборонці, використовуючи свою перевагу, в першу чергу, в живій силі, ну і в техніці також, в тому числі. І все це за підтримки авіації. От, напевно, найбільш така прикра ситуація, що небо ми до сих пір поки що закрити не в змозі. І це суттєво додає стимулу окупантам рухатись далі. Але бійці 47-ї бригади стримують окупантів як можуть. І Бредлі їм в цьому ділі дуже і дуже допомагає. Ось така ситуація на цьому напрямку. Далі давайте перейдемо вже на Роботине. Яка ситуація тут? Ну, якщо говоримо глобально про іншу лінію фронту, то Роботине також дуже важливо. Не перший день в засобах масової інформації окупантів, в Z-каналах гуляє те, що Роботино взяти, Роботино наше, але взяли вони його тільки ротом і не більше. Роботи не тримається, ситуація складна, напружена, сіра зона в половині населеного пункту, але Deep State за останні декілька днів не показав майже нічого в плані змін. Ситуація складна, але контрольована. Роботина ніхто не взяв, так як і часів яр тримається, в Роботиному ситуація контрольована, хоча і складна. На карті, як бачимо, змін ніяких немає. Підвозу свіжих окупантів в цьому напрямку також я не помічаю, принаймні Deep State цього не показує.
Тому говорити про те, що цей населений пункт вже втрачено, не доводиться. І ще давайте от просто інформація для вас. Тут працюють бійці спецпідрозділу генеральної ГУР МОН України, Кабул-9 називається цей підрозділ, який півдронами вже спалили не одну ворожу техніку. І склади з БК, це якраз на Запорізькому напрямку, це не тільки роботи, на це і урожайне можна брати до уваги. А за дві доби плідної роботи до списку уражених цілей додалося вантажівка «Урал» дві одиниці, дві буханки, один бетер, один багі. І склад боєприпасів також було завдано удару по живій силі в цьому напрямку від бійців спецпідрозділу «Кабул-9». Ну і одне із відео також ми маємо на Запорізькому напрямку. Це вже від бійців 6-го загону Центру спеціального призначення «Омега», які також доволі ефективно діють, завдаючи точкові удари по ворожих позиціях. Розвідники виявили переміщення транспортного засобу, що рухався в напрямку позицій, довівши його до місця зупинки і нанесли вогневе ураження FPV-дроном. Тобто також іноді потрібно дочекатись слушного моменту для того, щоб знешкодити ту техніку, яка думає, що вона у безпеці. Ну і куди ж без кринок? Кринки також важлива така крапка на цьому фронті. Кринки, що ж ми можемо сказати? Тут ситуація взагалі для окупантів не з легких і не з простих. Тут все-таки говоримо про те, що кринки до сих пір тримаються і в непростих умовах перебувають. Ніяк не вдається росіянам вибити наших хлопців із цих позицій. І це все одно залишається таким тригерним моментом для окупантів. Здавалось би, невеличкий населений пункт, але з точки зору географії він незручний в плані атаки. І пачками також гинуть. Можливо, не так інтенсивно зараз тут ведуться бої, як на інших напрямках, але, тим не менше, тут також роботи більш ніж достатньо. Відео давайте переглянемо із цього населеного пункту. Філігранна робота тут же від операторів дронів 503-ї окремої бригади, якраз в районі Кринок, де скидами була знищена жива сила, в першу чергу, яка ховається там, по можливості, де можливість є, де можливості нема, на відкритій місцевості залишається. Ну і оператори дронів їх помічають, ну і відповідно, що з ними залишається зробити, правильно знищити, не більше, не менше. Тобто ситуація не змінюється, як бачимо, вже на третьому році війни, нічого нового. Окупанти лізуть, окупанти отримують по зубах. Таке враження, що одних знешкодили, заводиться нова група, не знаючи абсолютно нічого, що там відбувається напередку, і отримують те саме, що і їх попередники. Нічого, в принципі, нового. Ну і ще один скрін до вашої уваги, де в районі Кринків російські танкісти, до речі, повбивали російську піхоту. І можете нажати навіть просто на паузу от, і перечитати уважно, що там написано. Це справді цікаво, це справді чудово. Це пишуть не якісь українські телеграм-канали, це пишуть якраз Z-канали, тому можете уважно перечитати, ну і поаплодувати танкістам, які відповідно відпрацювали по своїх і зменшили обсяг роботи для наших хлопців. Це також плюс. Тут не без цього.